Велике інтерв'ю на телеканалі Вітер в студії Наталь Гавришко. Наш гість сьогодні заступник директора національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, доктор медичних наук, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України Костянтин Руденко. Доброго вечора. Я дякую, що ви завітали до нашої студії, і нарешті ми з вами маємо змогу поговорити. Я сподіваюся, що наша розмова буде не тільки інформативною, а ще й корисною для багатьох наших глядачів. Серцево-судинні захворювання є основним причинами смертності, в одним і одним із основних факторів інвалідності в усьому світі в Україні. На жаль, це. Головні причини смертності, на вашу думку, чому така картина в нас сьогодні? Ну, по-перше, давайте звернемося до статистики в Україні. На жаль, останніми роками цифра 67-68% в структурі загальної смертності це причини. Пов'язані з і магістральними судинами, і на жаль, дуже складно і кардіологам, і кардіохірургам змінити цю ситуацію. Факторів дуже багато. Це і певні наші ментальні традиції українські, то як ми живемо, то і як ми харчуємося, як ми ставимося до свого здоров'я, до особистого життя. Безумовно, рівень медицини також на це впливає. Але е, дійсно останніми роками є позитивні позитивні напрацювання, позитивна динаміка. Саме е, одною з причин того, що я сьогодні знаходжуся в цій студії і в Кропивницькому, це те, що розвиваються регіональні центри, розвиваються е, мережа. Центрів периферічних, які відповідають за боротьбу з серцево-судинними захворюваннями, серцево-судинними катастрофами на місцях, тому я думаю, все ж таки, що ми йдемо в правильному напрямку, і найближчим часом ці тенденції, ці цифри негативні такі, вони будуть змінені. От ми ви говорили про те, що немає культури здоров'я в нас в нашій Україні. От, на вашу думку, чому воно так складається сьогодні? Це якісь фінансові, якісь чи це просто якісь них людські такі відношення до самої себе, самого себе? Наші е, співвічизники е, звикли, щоб е, все ж таки лікарі за них вирішували всі питання. Ну, по-перше, в багатьох випадках люди приходять в такому стані до хірургів і кардіологів, коли вже ми і допомогти їм не можемо, тому що запущені дуже захворювання, які роками не повинні були слідкувати за цим і лікуватися, чого вони не робили. Тобто, наші люди без я наголошую на цьому, безвідповідально ставляться до свого здоров'я. І коли вони приходять до лікаря, то дійсно, та система охорони здоров'я, яка існує на теперішній час, не в повній мірі може повністю забезпечити ті, скажімо так, надання допомоги в повному обсязі. Дійсно, ми намагаємося ургентні випадки всі закривати державою, але є хронічні захворювання, з якими дуже складно боротися. Тому це одна сторона медалі, інша сторона. Про яку показало дуже добре дослідження, яке було проведене нашими і, до речі, європейськими колегами, які підтвердили також ці висновки. Дослідження було направлено на те, щоб послідкувати, наскільки фактори ризику можуть впливати на смертність від серцево-судинних захворювань. І чим ми повинні всі оперуватися для того, щоб покращити своє здоров'я? Так от, були проаналізовані фактори ризику: а саме: зайва вага, куріння і зловживання тютюном, підвищений тиск і підвищення рівень цукру. Діабет другого ступеня, і коли е, зробили детальний аналіз цих факторів ризику, ну виявилося те, що якщо людина починає вести здоровий спосіб життя, контролювати тиск, контролювати рівень цукру, контролювати взагалі е, своє харчування, дієту. То результати на зменшення смертності від серцево-судинних захворювань були такі ж, як і від хірургії. Тобто не потрібно йти з під, під ніж витрає. кардіохірурга. Зверніть увагу на те, як ви живете і як ви ставитесь до свого здоров'я, і е, таким позитивним відношенням, відповідальним відношенням до себе ви можете е, е, зробити те, щоб не ходити до, до кардіохірурга. Повернемося до Кропивницького. Наш обласний заклад за останні роки демонструє розвиток і почав почали проводитися операції, які раніше не проводилися. Люди їздили в інші міста, до Києва. Вони отримали. Тобто, в принципі, є можливість безпосередньо вже на місці е, отримати таку високу кваліфіковану допомогу. Наскільки сьогодні цей заклад він дійсно є на такому е, високому рівні? От, моя думка, що можна лікуватися вдома, не треба їхати до Києва. Як ви думаєте, абсолютно згоден з вами? Е, я безпосередньо працюю в національному інституті серцево хірургії імені Амосова. І саме інститут, керівник інституту академік Лазаришинець Василь Васильович були тими, хто підтримував розвиток кардіохірургії, інтервенційної кардіології саме в регіоні. І завдяки такому поєднанню бажання місцевих наших колег і національної інституції створився цей центр. Починали з діагностичних процедур, з коронарографії. Потім перейшли до стентувань. До лікування гострої інфаркту міокарда, і е, е, ми бачимо позитивні е, зміни, в тому що е, збільшується кількість операцій на відкритому серці, збільшується асортимент цих операцій. І сьогодні ми е, бачимо, що фактично весь спектр кардіохірургічних втручань можна Проводити виконувати. Безпосередньо е, в умовах е, кардіохірургічного центру Кропивницького сьогоднішня е, наша операція, вона також цей майстер-клас. До речі, він направлений на те, щоб е, розвинути ще один напрямок е, діяльності вашого центру. Це профілактика і лікування захворювань, які пов'язані з раптовою серцевою смертю, а саме е, кардіоміопатії, в першу чергу, гіпертрофічної кардіоміопатії. І саме такі високотехнологічні операції є запорукою того, що центр буде розвиватися в такому правильному сучасному напрямку, якраз хотіла перейти до того питання. Лікарі, справжні лікарі, вони вчаться все життя. І цьому приклад є і ваша життєва історія. Наскільки сьогодні легко? Чи важко лікарю з регіону навчитися, тобто підвищити свою кваліфікацію, якщо є бажання саме в нас в Україні, не для того, щоб не їхати за кордон? Останнім часом ця можливість вона збільшилася, тому що розвиваються онлайн-конференції, це, що стосується, Воркшопів і або якихось мітінгів які проводяться без залучення великої аудиторії безпосередньо в якихось місцях. Тому саме онлайн такі програми, які зараз дуже популярні, це програми і кардіологічні, і кардіохірургічні, вони дають змогу людям з периферичних центрів не виїжджати до Києва, не виїжджати, до речі до європейських центрів. А безпосередньо отримати інформацію е, у себе на місцях е, в регіональних центрах. Але якщо е, є бажання і можливість е, навчатися в столичних центрах, то ми відкриті до цього до цієї співпраці, до речі, багато фахівців з вашого центру регіонального пройшли навчання на базі Національного інституту АМОСа. І такі майстер-класи також вони роблять такий поштовх для розвитку нових напрямків, нових горизонтів в кардіохірургії. Я так думаю, що ви не тільки до Кропивницького приїжджаєте, ви їздите в інші кардіоцентри по, по інших регіонах. От на вашу думку, сьогоднішня медицина саме в сфері напрямку кардіології, ви бачите все, як розвивається, чого не вистачає сьогоднішній медицині, саме кардіо е, ви знаєте, з одного боку всі кажуть, що не не вистачає коштів, щоб вона була більш якісна і більш закупити обладнання, але інша сторона цього питання: хто буде працювати на цьому обладнанні і з якими знаннями? І саме в цьому є проблема, тому що е, саме е, щоб виростити фахівця в галузі кардіохірургії чи кардіології, це є не менше 10 років срок. Тому е, саме е, такі програми, е, які були направлені на розвиток е, навчальних моментів в кардіології, кардіохірургії, вони є визначальними е, і на моє переконання. Такі цифри 67-68% смертності від серцево-судинних захворювань. Також це наша провина, також, тому що не завжди ми вчасно діагностуємо захворювання. Не завжди ми часто, часто реагуємо вчасно на це. Ми повинні безумовно робити, скажімо так, похибку на. Ментальність наших людей да не йдуть вони до нас сучасно, да не не хочуть зустрічатися з лікарем але. Такі освітницькі програми, які направлені на те, щоб показати, що не все так погано у нас. І, до речі, рівень кардіохірургії в Україні один з найкращих в Європі. І ті показники, які ми демонструємо, а летальність після кардіохірургічних операцій на теперішній час не більше 1%, якщо ми кажемо про загальну летальність, це рівень дійсно провідних європейських центрів. До речі, я хотів би сказати, що. В вашому регіональному центрі також результати дуже хороші, тому не слід дивитися тільки в бок Києва, але слід більш відповідально відноситись до свого здоров'я і розвертатися вчасно до регіональних фахівців. На сьогодні ми можемо вже бачити і відчувати перші результати реформи, медичної реформи, яка відбувається в нас у країні. Які напрямки медичної галузі мають бути 100% безкоштовні? От на вашу думку, що має бути от безкоштовним 100%? Дуже важке запитання, тому що дійсно не вистачає коштів. Це вірна теза. На моє переконання, не менше п'яти. 5% від ВВП країни повинно витрачатися на медицину на теперішній час. Ця цифра не більше 3-3,5%. Тому якщо буде покрито більша кількість програм, більша кількість пакетів медичних дійсно буде легше, що повинно бути безкоштовним. Якщо ми кажемо про кардіохірургію, це однозначно оперативні втручання у дітей. Це дитинство педіатрія повинно бути забезпечене за кошти держави. І відкрита хірургія, і міні-інвазивні, якісь андиваскулярні напрямки вони повинні забезпечуватися державою. Ургентні випадки у дорослих я кажу про екстреність. Коли людина має гострий коронарний синдром, гострий інфаркт міокарда, інсульти вони повинні забезпечуватися державою, тому що людина вночі, коли йде серцевий напад, вона не в змозі достати п'ятнадцять двадцять три віддаленого села. Так безумовно. Тому логістика, доставка до стаціонару. Лікування в стаціонарі, оця екстрена допомога, вона повинна забезпечуватися державою. Ну і стани, які є так званими гострими станами. Це коли у людини гостре порушення ритму серця або аневризма аорти, коли розривається аорта і в кардіохірурга є лічені. Години для того, щоб прооперувати людину і зберегти її життя, це безумовно та ділянка, яка повинна забезпечуватися повністю за державні кошти за державний бюджет. Що стосується планової кардіохірургії, ну у всьому світі практично ніде вона в повному обсязі держави не покривається. Тут безумовно роль національної служби здоров'я України вона дуже визначальна. Тому наскільки національна служба готова буде відшкодувати в повному обсязі ці пакети планової кардіохірургії, оце буде дуже важливий такий виклик для нашого суспільства і для нашої медицини, взагалі. Щодо можливостей кардіомедицини. Сьогодні ми можемо спостерігати за тим, як в одному місці, в іншому місці е, чітко, злагоджено працюють трансплантологи. От нещодавно я знаю, що ви також провели унікальну операцію по пересадці серця. Таких операцій в нас раніше в Україні не робилося. Це великий прорив, ну як на мене, так. От які, враж, які ваші враження? От що от ви можете про це сказати? Ну, по-перше, я б трошки ширше на це питання відповів би, тому що е, ті люди, які мали серцеву недостатність важку, е, і мали змогу порватися в Україні, не було для цього умов, в першу чергу юридичних. Е, ми робимо весь спектр кардіохірургічних втручань, які у світі є. Але саме трансплантація серця була тією процедурою, яку, на жаль, ми не могли робити внаслідок законодавчих, скажімо так, колізій. Тому більшість громадян, які були в стані, коли їм потрібна була трансплантація, їхали за кордон. Це Білорусія і це Індія. Витрачалися шалені кошти для програми по лікуванню людей за кордоном близько 2-2,5 мільярдів гривень. Щорічно, якщо в нас, то це набагато дешевше. Безумовно, так? тому що трансплантація серця в Білорусі і в Індії коштувала від 100 до 110 тисяч доларів. У нас ця цифра набагато менша, і е, за рахунок цих коштів, які можуть бути заощаджені, е, ми можемо більшості наших громадян нада е, надати допомогу. Тому що е, трансплантація це дійсно. Та е, м, лінія, яка вже остання, що, к, альтернатив вже немає. Це тільки штучні шлуночки серця, бо штучне серце. В інших випадках е, людина потребує тільки пер пересадки. Дійсно, тиждень е, тому е, м, бригада. Національний інститут Амосова разом з фахівцями з Черкаського кардіоцентру, вашим сусідам, ми виконали вночі цю трансплантацію. Трансплантація виконана вдало. Пацієнт живий в хорошому стані, і гемодинамічному і. Готується вже на реабілітаційний період переходити. Моє побажання сьогодні було, коли ми з фахівцями і колегами нашими з Кропивницького спілкувалися, щоб наступна трансплантація серця відбулася в Кропивницькому. Це була дуже знакова така подія. А така потреба є в нас. Потреба, безумовно, є. Потреба є, і логістично дуже складно серце. Доставити за сотні кілометрів в столичний центр, тому що у нас не так багато часу у кардіохірургів для того, щоб пересадити серце. Тому, безумовно, на, мій, на моє переконання, саме розвиток регіональних центрів, такі як ваш, прогресивний, до речі, центр хороший з хорошими результатами і традиціями саме це є і е, е, такою задачею на найближчий час. Нам, як регіону, який має значну територію, велику територію, важливо була б ідея з телемедициною. Як ви оцінюєте подібні новації і чи працює подібним чином інститут Амосова саме з територіями? Безумовно, розвивається цей напрямок. Я хотів би, щоб не тільки телемедицина працювала, а й регіональні кардіологи і сімейні лікарі розвивалися і вдосконалювали свої, свої можливості, своє знання, тому що дійсно телемедицина це та галузь, яка повинна бути застосована, коли є якісь експертні експертного рівня проблеми. Коли не можуть вирішити е, питання щодо інтерпретації електрокардіограми місцеві фахівці, але вона не повинна замінювати знань і умінь е, місцевих фахівців. Тому, безумовно, це напрямок важливий, він повинен розвиватися, тому що не тільки електрокардіограму зараз ми оцінюємо, за допомогою сучасних гаджетів оцінюється і. Дані коронари вентрикулографії, коли ми робимо дослідження коронарних судин і серця, також маємо змогу на відстані оцінити і зробити висновок, які, яку операцію показано пацієнту або не показано. Тому дійсно це, це дуже перспективні напрямки. Сучасні технології дають можливість для розвитку ну, таких напрямків, так. А от лікар має коштувати дорого. Це таке моє переконання, але це має бути ж крім того кваліфікований лікар? Ви викладач у виші, медичному виші, ви готуєте медичну еліту лікарів. От наскільки сьогоднішні випускники вишів, який як ви можете оцінити рівень їхніх знань? Знаєте, з одного боку, можна критично до цього поставитися, що певна, певна кількість студентів вчаться погано і не відвідують лекції, і неконструктивно ставляться до, до відносин з, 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 з своїми фахівцями і колегами. Але все ж таки все залежить від людини. Ти можеш бути прекрасним лектором, але якщо людина не хоче сприймати ці, ці знання, то ти не допоможеш нічим. Тому зараз є дійсно можливості. Ці можливості надаються студентам. Як вони їм скористаються цими можливостями? Це вже інша сторона медалі. Хотілося б, щоб більшість їх безумовно могли реалізувати себе в цьому житті, реалізувати в напрямку кардіології, кардіохірургії. Для цього є маса можливостей, але потрібно, потрібно бажання. Дійсно багато процентів. Я не буду зараз казати скільки, але повірте мені, багато відсотків студентів, які. З великою такою напруженістю вчилися 5-6 років в медичних вишах, медичних закладах. Після цього медицину покидають, і це неправильно. Це неправильно. Інша складова, яка є проблемною, дуже проблемною. Це те, що багато фахівців їде за кордон і продовжує свою кар'єру в закордонних лікарнях. Це може бути і Польща, і Словакія, і Німеччина, тому це проблема. На вашу думку, як сьогоднішній час, тобто пандемія коронавірусу, е, вплинула на роботу лікарів саме вашого напрямку? Ми е, після того, як почала почалася пандемія, е, почали спостерігати, що е, багато молодих людей почало звертатися до нас з е, е, станами, які е, були пов'язані з проблемою патологією серцевого м'язу, начебто, абсолютно здорові люди після перенесеної ковідної інфекції. Почали мати проблему з скоротливою функцією серця. Що це значить? Серце наше це насос, який прокачує кров по всьому організму, і саме після вірусної навантаження він страждав в першу чергу. І багато людей мали так звані міокардити це запалення серцевого м'язу, при якому зменшується скоротлива здатність серця. І людина має ознаки серцевої недостатності. Тому роботи, безумовно, у нас було більше. На жаль, сьогодні інфаркти і інсульти дуже помолодшали, і при цьому найбільша смертність у нас серед саме працездатного населення. Як ви думаєте, які чинники саме такого помолодшення цих захворювань? Ну, по-перше, фактори ризику, які е, мають наші громадяни, я кажу про громадян України, е, в країні відбувається приблизно 50 тисяч інфарктів щорічно. В тих регіонах, які мають е, е, центри подібні до вашого в Кропівницькому, рівень летальності після гострого інфаркту Міокарда близько 5-7%. Ті ж регіони, які не мають таких центрів, не мають е, сучасної допомоги. Кваліфікованих фахівців при цьому ця цифра сягає 20-22%. Ви бачите, який величезний прорив за останні роки є в нашому регіональному центрі. Інсульти більше 100 тисяч інсультів щорічно в Україні. А близько 50% від цієї цифри це люди, які стають інвалідами, і це є проблемою дуже дуже такі серйозно серйозного масштабу країни. Інше питання про фактори ризику знову таки: uh -huh. гіпертонічна хвороба. Запитайте у ваших колег, хто з них останній час вимірював тиск, хто з них робив біохімічний аналіз крові, хто відвідує спортивний зал, хто контролює частоту серцевих скорочень. І не кожен з ваших колег зможе на це відповісти. Але скажу на багато, тому що в принципі ми спілкуємося і. І зал відвідують, і в принципі проходять обстеження, тобто вони слідкують за своїм здоров'ям. Але сьогоднішня молодь вони, от, наприклад, дуже вони люблять там енергетики, вони, вони теж впливають так же ж на серце. На е, енергетики це це проблема, яка є дуже дуже серйозною. Чому Ді. тому, що ми ніколи до останнього часу не бачили такої кількості гострих інфарктів мікардо у віці 25-30 років, як зараз. Причому, коли ми досліджуємо серце, ми не бачимо ніяких проблем ні з серцевим м'язом, ні з коронарними судинами, які кровопостачають серцевий м'яз. А справа саме в енергетиках, коли молода людина вживає от такі речовини, напої. Плюс тютюнопаління, плюс алкоголь, кава, як правило, це е, ночні дискотеки. Це все закінчується трансморальними інфарктами, і ми е, бачимо, що людина в молодому віці серед повного благополуччя стає інвалідом. Тому це проблема е, дуже серйозна. Тому я раджу нашим глядачам е, утриматися від е, все ж таки вживання цієї категорії напоїв. Ви сказали, що і кава. Адже в деяких джерелах можна прочитати про те, що кава вона навпаки навіть корисна для серця, для здоров'я. Я маю на увазі комбінацію, яку вони застосовують для того, щоб, е, ну, начебто, бути в тонусі і провести Дуже нормальний так. час, ви берете активну участь у розробці і впровадженні нових методів лікування. Вацсерце, особливо в е, реконструктивній галузі кардіохірургії. Наскільки розробка українських лікарів вчених є конкурентноспроможною в Європі і у світі? У е, багатьох програмах передачах ми чуємо, що наша медицина на останніх ролях знаходиться і в Європі, і у світі, і все погано. Не все так погано, бо як. Ми можемо чути, якщо ми кажемо про кардіохірургію і саме про е, ті методики, які ми сьогодні, до речі, проводили майстер-клас в регіональному центрі Кропівницького, е, ми є лідерами в Європі по кількості операцій, по результатам е, самолікування гіпертрофічної кардіоміопатії, по профілактиці раптової серцевої смерті, і е, по кількості втручань по е, рівню летальності після цих втручань, ми. Є дійсно е, тією е, установою і експертним центром, які є лідером в е, медичному світі. Тому е, і це не стосується тільки патології міокарда. Це і патологія аорти, і аортокоронарне шунтування, лікування, до речі, вроджених вад серця е, на високому рівні виконуються і всі сучасні технології, які в світі присутні, вони е, застосовуються також в Україні. Таке питання для вас, як для. Практикуючого хірурга, от, можливо, з пам'яті винерне, от що найбільше запам'яталося з вашої роботи на сьогодні? На сьогодні з роботи практично безумовно ті операції, які є такими. Складними з одного боку, з іншого боку, вони можуть дуже довго продовжуватися в часі. До, до доби можуть бути такі, такі операції. І їх було декілька, але ті, які закінчуються добре, коли ти виходиш з операційної, особливо коли ти оперуєш маленьку дитину. І тебе очікують біля дверей операційної батьки і дивляться на тебе з сподіванням, що все добре. От саме завдяки цьому і слід йти в хірургію, і ті емоції, які дає кардіохірургія. Вони не можуть бути отримані в інших сферах, в інших галузях. Тому е, особисто я практично не відвідую тих атракціонів, які дають адреналін. Тому що мені адреналіна вистачає в операційні. Ну і на завершення програми, отаке питання. Ви навчалися не тільки в Україні і за кордоном. Це і Італія, і Франція, Сінгапур, але все ж таки ви працюєте в Україні. Як вас досі не заманив якийсь із європейських медичних закладів? Дійсно, були можливості залишитися в країнах в Європи. Але я все ж таки переконаний, що залишився там, я б не зміг розвинутися в повному обсязі як хірург, як керівник, як адміністратор, як це я зробив в Україні. Тому що можливості дійсно в на базі національного інституту АМОСова були надані повністю всі ще раз підкреслюю: були надані можливості. Але їх можна було по різному використати. І звертаючись до наших молодих колег, до лікарів да і взагалі до наших глядачів, я все ж таки бажаю всім, щоб вони могли могли реалізовуватися в повному обсязі в своїй країні і приносити користь тут. Це дуже важливо для нашої України. Я думаю, що на такій ноті ми можемо і завершити нашу розмову. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, що сьогодні у великому інтерв'ю гостем студії був заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, доктор медичних наук, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України Костянтин Руденко. До зустрічі. Дякую. На все добре.